будь-якому варіанті, який у вас є, боротись до кінця, включити себе до кінця. Неможливе, можливо для кожного вас. А зрозумієте таку річ, ви найкращі. Я в цьому впевнений. Впевнений, тому що ви лідери світового лижного біатлонного спорту. Я хочу побажати вам бадьорості, настрою, включення всіх ваших ресурсів загальнолюдських, психологічних і патріотичних. Слава Україні! Героям! От так. Пішли!